КПП «Лужанка» – лише один з чотирьох пунктів пропуску Мукачівського прикордонного загону функціонує у зв'язку з епідемією коронавірусу. Останні тижні там величезні черги – у кілька сот авто. Угорською стороною було прийнято рішення про здійснення транзитного проїзду лише в одному пункті пропуска – це пункт пропуска «Лужанка». Відповідно, транспортний потік зосередився на цьому пункті пропуска. З нашого боку забезпечено увесь комплекс заходів відповідно для здійснення ритмічності пропуску осіб та транспортних засобів. Також проте угорською стороною здійснюється поглиблена перевірка документів для в'їзду на територію країн Євросоюзу. Працевлаштування і туризм з такою метою здебільшого перетинають кордон. Найбільше навантаження припадає на кінець тижня, починаючи з середи до суботи. Така ж ситуація з чергами на КПП Чоптиса. Люди скаржаться, очікувати день-два у таку спеку без умов дуже важко. До прикладу, за годину угорська сторона приймає не більше двох автобусів. На даний час угорською стороною вживаються додаткові заходи, не лише здійснення паспортного контролю, а й додаткові заходи перевірки дійсності і відповідності документів на транзитний перетин до країн Європи і інші заходи щодо недопущення розповсюдження коронавірусної інфекції на території Євросоюзу. Майже 60 мікроавтобусів, понад 40 легкових автівок та 12 туристичних і рейсових автобусів наразі стоять у черзі, аби перетнути українсько-угорський кордон у Чопі. Це половина максимальної пропускної спроможності. Пункт пропуску Тиса може забезпечити пропуск набагато більшої кількості транспортних засобів. Проте у зв'язку з посиленням протиепідемічних заходів угорською стороною це зробити неможливо, кажуть прикордонники. Почастішили також повернення людей чи навіть автобусів.